Карпати – володар Кубку України з гандболу. Ужгородські спортсменки цими вихідними, спершу обігравши Миколаївський Реал у півфінальному поєдинку 28-36, а далі в надскладному матчі, здолавши львівську галичанку 28-24, здобули Кубок України 2018. Для Бориса Петровського, головного тренера Карпат, напередодні фіналу чотирьох найважливіше було втримати підопічних у відмінній фізичній формі, адже дівчата до цього мали насичений календар в чемпіонаті країни. В Кубку ж матчів небагато, але вони зазвичай проходять напружено та на великих швидкостях. У ходу ставили тактику, в принципі всі в однакових умовах. Головне, щоб ми витримали фізично, тому що у Львові все-таки два склади і у них декілька годин більше на відновлення. Це все впливає, ці дрібниці. Здається, що це дрібниця, але це серйозні речі. Як виявилось, до фінального поєдинку карпатівки були краще готові. Вони менше помилялись і, відповідно, вже після першого тайму вели в рахунку на 4 м'ячі. У другій половині зустрічі команди закинули однакову кількість голів по 9 кожна, тому відрив першого тайму став ключовим. В іншому матчі, де вирішувалась доля бронзи, протистояння було не меншим. Миколаївський Реал вкотре у цьогорічному сезоні зустрічався з Херсонською Дніпрянкою, яка за підсумками попередніх зустрічей в чемпіонаті більше перемагала і відповідно виборола бронзові нагороди. Саме емоційна складова й найбільше бентежила коуча Реалу. У нас після цих програшів з ними дуже складно настроїти команду, дуже складно підготувати до гри. Даже вот уже не знаешь, какие методы, честно. Иногда вот я уже не знаю, какие методы применить, каким кнута, пряника, что сделать. 32-22. З таким рахунком підопічні Наталії Пархоменко здолали своїх суперниць. Для миколаївок це перші нагороди в Кубку України, а от минулорічними срібними призерами їхній тренер незадоволений. Михайло Милославський запевняє, завдання на матч розуміли, однак не виконали. У півфіналі програли галичанці всього в один м'яч, а от з принциповим суперником в принциповому поєдинку за бронзу вони розгубились. Но, к сожалению, молоді ігроки Дніпрянки... Вот, они не смогли выполнить установку до конца. Интрига сохранялась, но мы сделали очень много необязательных потерь, а этого нельзя было делать. Самое все решилось в последнюю минуту. Разочарование полное, у меня пустота в душе. Хоча для зрителя гра, мабуть, була цікава. Гандбольний клуб «Карпати» вперше в своїй історії здобув Кубок України, який проводять тільки втретє. До цього у 2016 та 2017 роках переможцями були львів'янки. Велике спасибі і до зустрічі на старті нового чемпіонату. Отже, чемпіонат України 2017-2018 року, фінал Кубка України 4 оголошується. Кубковими баталіями завершився сезон 2017-2018. На команди чекає заслужена відпустка, з якої вони повернуться в липні, готуючись до нового гандбольного року.